які є новини в нашій лікарні? Може, що гарно ми почнемо? Так, звичайно, у нас є щастя. У нас сьогодні є нове народження, у нас народився хлопчик. До того у нас були народжені дві дівчинки, тому ми працюємо. Лікарня працює в штатному режимі. На даний момент лікарні вистачає самого необхідного, тому персонал повністю згрупований, персонал повністю готовий до будь-яких викликів. Ми постійно тримаємось на зв'язку з Києвом, з Департаментом охорони здоров'я, з Міністерством охорони здоров'я. Дуже хочемо подякувати нашим мешканцям Славутича за допомогу, яку вони надали нам у вигляді медикаментів, дитячих речей, дитячого харчування, що для нас дуже необхідно, для немовлят наших. Дуже хочемо окремо подякувати Репіху, який нам надав переноски для нового реанімаційного відділення. Сьогодні ми отримали благодійну допомогу у вигляді санітарних дезінфекторів, що теж вкрай необхідно для нашої лікарні. Тобто тримаємось постійно на зв'язку за медикаменти, постійно просимо і очікуємо зелений коридор для того, що нам надали життєво необхідні інсуліни. Тобто все під контролем. Я просто хочу окремо подякувати жителям Славутича, які з розумінням віднеслися до наших запитів по медикаментах, по продуктах харчування. Вони підтримали лікарню і підтримують. Я дякую їм за порозуміння, за те, що вони відносяться до лікарні позитивно. Дякую нашим депутатам, які займалися і займаються постачанням продуктів харчування, ліками, усім. Дякую. Сьогодні ми необхідно теж дякую фірмі «Оніка», яка надала рентген-плівку. Забезпечують всім необхідним. Ми приймаємо із всіх хворих. Всіх без виключення, щоб розуміли, що ми нікому, ще жодній людині ми не відмовили. З Михайла Коцюбинська ми приймали діток, уже в суботу привозили діток. Сьогодні привезли хворого із Михайла Коцюбинська через те, що дороги на Славутич немає. Щоб розуміли, ми в п'ятницю відвезли тяжко хворих, привезли у другу міську лікарню на гемодіаліз, залишили Чернігів. В Чернігів. Це дякуючи водію. Це був цілий квест. Під пулями і під всім він провіз наших хворих. Я йому велика подяка. Він перевіз наших хворих, які вони були безнадійні, скажімо так, без гемодіалізу. Але він перевіз їх. Привіз, молодець. Ми контактуємо з усіма і лікарнями, і амбулаторіями. І не відмовляємо нікому. У нас дуже величезна підтримка Юрія Кириловича Фомічева, депутатів. Тобто вони завжди з нами на зв'язку. Тільки наше перше прохання, вони завжди відгукуються. Тому така злагоджена робота, вона дає надію на те, що та працювати колективу. Все буде. Я хочу подякувати своєму колективу. Велике спасибі за те, що вони в таку хвилину всі дружні. Всі працюють, не відмовляють ні вдень, ні вночі, і по першому виклику ж приїжджають і забезпечують функціонування лікарні. Телефон приймального відділення, він вже опублікований, він опублікований офіційно на всіх сайтах. Думаю, додаткового телефона не треба. Це основний телефон, який працює у нас 24/7. Також я хочу сказати, що на даний момент такий тяжкий час. Наше хірургічне відділення, наші хірурги, гінекологи, вони також працюють 24/7. Тобто вони проживають в лікарні. Реанімаційне відділення працює 24/7, лікарня взагалі працює 24/7. Тобто в будь-яку хвилину ми готові надати будь-яку допомогу.
ну, по мірі нашої можливості. Також ми зараз зробили невеличкий банк медикаментів, тобто це медикаменти, які приносили для наших мешканців Славутича. І кому необхідно, а це саме стосується пенсіонерів, інвалідів або тим, кому дійсно потрібні медикаменти, вони можуть звернутися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар дивиться по нашому банку, якщо є такі медикаменти, то ми будемо видавати їх безкоштовно. Ще одне запитання. Говорять, ковід зник. Ковід про нього не війнуся. Війна зменшила ковідних. Да. І Київ теж констатує, і департамент охорони здоров'я теж констатує, що ковіда в нас практично вже не залишилося. Але ми його бачимо тільки тоді, коли ховаємось в бомбосховищі. От я особисто з сім'єю ховалася в бомбосховищі, і там бабулечки наші в масках сидять і возмущаються, чому ж всі решта без масок. Тому будемо надіятися, що одна біда подолала іншу, але хочемо подолати і цю біду. Ми дуже надіємося. Так. Ще хочу сказати дуже велику подяку військовим, нашій теробороні, які постійно знаходяться біля нас, які патрулюють нас. Тобто лікарня знаходиться під пильною охороною, під наглядом. Да, тому що ліс рядом. Ліс рядом, тому ми за це спокійні, бо в нас тили. Величезні тили. Ще хочу сказати, що лікарня на даний момент забезпечена продуктами харчування. Сьогодні ми очікуємо муку. Ми будемо самі для своїх хворих виробляти хліб. Це теж немаловажно для нас. Тому це дуже важливо. Це дуже важливо, да. Це дуже важливо. І дякуємо всім небайдужим. Дякую депутатам Борисову, Радченко, Олені, Соколової Олені за те, що вони привозять не тільки для лікарні картоплю, молоко і так далі, але й для персоналу, який тут чергує 24/7. Тому персонал ми також підтримуємо і будемо підтримувати.